У Кремлі цинічно відреагували на заяву Залужного. Воєнкори радіють, пропаганда вже кричить про перемогу РФ. Усі подробиці вже за мить. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Анастасія Федор. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайку під цим відео. Починаємо. У Кремлі не розділяють думку Валерія Залужного про те, що війна стає позиційною. Дмитро Пісков вкотре пообіцяв росіянам, що усі цілі так званої СВО будуть досягнуті. При цьому він, як і раніше, не пояснив, якими вони є та що передбачають. Натомість запевнив, що російська армія нібито просувається. Ба більше, речник диктатора не оминув нагоди знову закликати Україну до переговорів. І зробив це максимально цинічно, у традиційному стилі російської пропаганди. Далі цитата. Київському режиму давно пора зрозуміти, що навіть говорити про перспективи перемоги – це абсурд. Що раніше вони це зрозуміють, то краще. Кінець цитати. Зауважу, що ці тези Москва просуває особливо активно вже не перший місяць. Недарма про бажання домовлятися Путін повідомив під час свого візиту до Китаю. Ймовірно, щоб його слова почули якомога більше людей. Особливо на Заході, який, на думку диктатора, і повинен змусити українську владу сісти і домовлятися на умовах РФ. Причому весь цей посил Путін загорнув так, ніби це Україна хоче переговорів, а не Москва. Тим не менше, слова Валерія Залужного в інтерв'ю та колонці видання «The Economist» одразу підхопили російські пропагандисти та воєнкори. На диво, їх думки розділилися, наприклад, кремлівський рупор Олександр Коц заявив, що не розділяє оптимізму більшості росіян щодо слів головнокомандувача ЗСУ про глухий кут на фронті. Каже, те, що Залужний визнав проблеми і навіть власні помилки, не означає, що Україна здається, цитую. Це не означає, що він підняв лапки і закликав до переговорів. Насамперед, інтерв'ю розраховане на західну аудиторію. Кінець цитати. Мовляв, у такий спосіб Залужний мотивує союзників більше допомагати зброєю, що для РФ погана новина. Втім, є й такі пропагандисти, які повиривали фрази із контексту і радіють. Наприклад, їм припали до душі слова головнокомандувача про зниження ефективності F-16 для України, адже Росія за цей час встигла покращити свою ППО. І це при тому, що літаки надійдуть щонайменше через півроку. Статтю та інтерв'ю Залужного вподобали також так звані кремлівські політологи. Для прикладу, постійний учасник пропагандистських шоу в РФ Володимир Корнілов відверто насміхається над українським головнокомандувачем. Він дорікає йому повільним контрнаступом ЗСУ через те, що той нібито роздавав інтерв'ю замість того, щоб керувати військами. Також пропагандист користується нагодою, щоб похвалити російське озброєння і критикує західне. Цитую. Напевно, інтерв'ю викличе серйозні запитання у представників заморського ВПК. Наприклад, українець прямо скаржиться на те, що широко розрекламовані високоточні ракети «Ескалібур» виявились безсилими перед вдосконаленою російською системою РЕБ. Уявляєте, який фінансовий удар однією цією фразою він завдав по американській корпорації, що виробляє ці ракети. Кінець цитати. Втім, як би не раділи російські пропагандисти, втрати їх військ на полі бою досі в рази перевищують українські. Про це в інтерв'ю частково сказав і сам Валерій Залужний. Він навів цифру у 150 тисяч загиблих окупантів. І констатував, що будь-яка інша країна вже би припинила війну з огляду на такі шалені втрати. Але не Росія, яка не рахується з людьми. У цьому аспекті Залужний і визнав власну помилку. Каже, розраховував, що країну-агресора вдасться вимотати. Наразі ж, за словами генерала, війна переходить у позиційну війну, схожу на події Першої світової, коли жодна зі сторін не мала переваги для стрімкого прориву. Нагадаю, що майже в цей час, минулого року, Валерій Залужний дав попереднє інтерв'ю «The Economist», і варто визнати, що риторика головнокомандувача суттєво змінилась. Наприклад, рік тому Залужний прогнозував новий наступ Росії на Київ і ставив задачею втримати лінію фронту. Як показав час, окупанти не ризикнули піти на столицю вдруге. А війна після спроби контрнаступу ЗСУ переходить у позиційно. Також минулого року Залужний просив партнерів допомогти засобами ППО, танками, БМП та артилерією.
За рік пріоритети змінилися. І генерал уже називає критичною необхідністю літаки, дрони, засоби РЕБ, контрбатарейної боротьби та розмінування території. У підсумку, багато що на полі бою вирішує саме кількість і якість зброї. Українські воїни неодноразово демонстрували, що можуть навіть обмеженим ресурсом знищувати окупанта. Але для перемоги потрібно мати перевагу в усьому. Разом із мотивацією звільнити землю – це дасть серйозний поштовх до остаточного перелому у боротьбі. Друзі, як ви сприйняли слова Валерія Залужного? Долучайтесь до обговорення в коментарях. Дякую за увагу. Побачимось.